Албанією, де працювали понад 100 фахівців. Тепер заслужений юрист України переховується в Канаді від переслідувань. Попросив політичного притулку. Женівський стверджує, що він давно товаришував з Куликом. Наприкінці 2003-го Кулик став помічником прем'єр-міністра Януковича і запросив Крижанівського попрацювати разом. Непросте завдання. Сергій, як юрист, мав з'ясувати всі обставини суду Костянтина Януковича і доповісти, аби далі команда тодішнього прем'єра побудувала правильну інформаційну стратегію кампанії майбутнього кандидата в президенти. Я собі цілю тут представлю завітнику Януковича Олександра Миколаївича Януковича. Також Олександра Миколаївича Крижанівський стверджує, що тоді знайшов докази. Януковича засудили справедливо. Результати поїздки Крижанівський розповів Кулику. Юрист запевнив помічника прем'єр-міністра, що особливої проблеми з судимостями немає, адже за законом обидві судимості були автоматично погашені ще у 1977 році. Визначеним строком на основі 55 статті Головного кодексу України 60-го року через 5 років після завершення